Прогноз погоди на 10 жовтня, понеділок. Схід сонця – 7 година 2 хвилини. Захід – 18 година 15 хвилин. Місяць у стрільці, козерозі, 11 місячна доба. За народним календарем, 10 жовтня вшановується пам'ять преподобного Саватія Соловецького, одного із засновників Соловецького монастиря. Саватія у народі називали бджолярем, оскільки цього дня закінчували прибирати вулики на зимівлю. Бджолина матка відносить ключики від літа в далекі краї. Якщо на Саватія гримітиме, то зима буде безсніжною, короткою і м'якою. А ось якою буде погода 10 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 жовтня 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається весь день. В Миколаєві без опадів, по області дощ. Вітер північний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 65%. В Миколаєві нічна температура сягне позначки плюс 10 градусів, а в день – 16 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 7-10, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 12-16 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!